14 рівно в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Епіцентром бойових дій сьогодні вночі стала Луганщина. Проросійські бойовики ударили з градів та артилерії по селах Кримському та Смоляниновому. Останнє знаходиться у тилу. Окупанти випустили понад сотню реактивних снарядів. Відомо, що двох українських бійців поранено. Обстріли тривали до 4-ї ранку. Найманці вели вогонь із території школи в окупованому Кіровську і мали на меті спровокувати армійців на вогонь у відповідь, кажуть у штабі. Також сьогодні бойовики з танка били по Мар'їнці. Загалом за добу зафіксовано 80 обстрілів, 6 бійців поранено. Із танків та мінометів бойовики напередодні вдарили із Горлівки по Новгородському. Місцеві кажуть, таких обстрілів не було вже майже рік. За інформацією військовиків, на цій ділянці окупанти провели ротацію і тепер вправляються у стрільбі по мирному населенню, розповідає Ірина Баглей. Мирне Новгородське напередодні ввечері здригнулося від вибухів артилерійських снарядів. Місцеві вже відвикли від звуків війни, а вчора, кажуть, згадали дорогу до підвалів. Тут капець було. І стріляли, і сверкали. Пугались? Ну, страшно було, звісно. В підвал біжали? Так, да, да, вже так хорошо. Туди попозже, ну, як потемніло, взагалі сильно. А давно не прятались в підвалі? Так, да, з того року, мабуть. Ще в день бойовики почали традиційно обстрілювати військових зі стрілецької зброї. Снайпера, стрілкотня починалась, ну, коли, як завжди, це їхня стабільна. Потім пішли 120-й, 80-й. Вранці, кажуть десантники, довелося прибирати. Усе було всіяне такими осколками від мін 120-го калібру. Били ж найманці по самому селищу. Вгатили в окраїну Новгородського, можна сказати, крайні вулиці, от ті, що положили наші позиції. Влучали бойовики і по місцевому кладовищу. Кілька пам'ятників розтрощили осколки. Але, на щастя, у хати не потрапляли. Ніхто із людей не постраждав. Хоча найстрашніше почалося, коли на вогневу позицію із окупованої Горлівки висунулися 3 ворожих танки. Танчик під'їхав з тієї сторони, зі сторони десь Горлівки під'їхав, почав працювати по нам і їх коректували. Все ближче, ближче лягало. Він працював із-за лісу. Видно тільки вспишки. У бойовиків, припускають військові, відбулась ротація. Перед тим, як вдарити по Новгородському, найманці пристрілялися по своїх же позиціях, каже військовий на позивний Хруст. Він, незважаючи на щільність вогню, лишався на спостережному пункті, щоб ворог не міг прорватися, тож на власні очі бачив, як промахнулися бойовики. Там знаходяться 2 ферми, і, виходить, він якби ховається там. Виїжджає з своєї ферми. Вони працювали, звісно, дуже якби для нас хорошо, для них погано. 5 прильотів у їхніх, і потім 2 вже до нас долетіло. Кипиш, крик такий там стоїть позиції. Звідти вже. Ти що? Ти куди? Куди ти лупиш? Обстріл тривав кілька годин. Військові кажуть, так найманці намагаються їх виманити на відповідь та засікти вогневі позиції. Нещодавно під Горлівку заїхали кілька снайперських груп. Вони нас хочуть заманити, як сказати, в ловушку, хочуть вийти там зі стрілецької зброї, а накрити чимось тяжелим, наприклад, мінами і танком. Бувають такі дні, що тихо, бувають такі дні, як будь-то до них хтось там під'їжджає, якісь професіонали. Тож і учора хитрість ворога не спрацювала. Надвечір десантникам вдалося подавити вогонь бойовиків, і ніч у селі минула спокійно. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У Газі завершилися публічні слухання щодо позову України проти Росії. Тепер справу розглядатимуть по суті. До початку цієї процедури Україна просить Міжнародний суд ООН вжити тимчасових заходів щодо РФ. Зокрема, зобов'язати Росію зупинити фінансування терористів та постачання їм зброї. Українська делегація в Газі назвала імена винних у трагедії під Волновахою. Нагадаю, 13 січня 2015 року там, біля блокпоста, під обстріл градів потрапив пасажирський автобус. Загинули 12 людей, 18 були поранені. Майже всі постраждалі – цивільні. І ось за 2 роки вдалося з'ясувати, хто віддав наказ стріляти у мирних людей. Серед підозрюваних – полковник російської армії. Детальніше про це в сюжеті. Усилить наблюдение. Самое главное сейчас наблюдение. Так точно. А мы тут готовим, значит, танковый батальон усиленный. И дивизион смельчей. С
случае чего, значит, даешь команду, и мы накрываем смерчами и батальон выводим. Цей запис разом з багатьма іншими перехопили та розшифрували співробітники СБУ. Наказ віддає полковник російської армії Анатолій Синельніков. Виконує колишній український військовий, один із командирів артилерії терористів Юрій Шпаков. Слідство встановило, саме вони винні у загибелі 12 мирних жителів поблизу Волновахи. Серед записів, оприлюднених СБУ, шокуючі фрагменти розмов бойовиків не тільки між собою, а й з рідними. Все нормально, Волноваху по блокпост разнесли. Там сейчас вот тут люди едут, говорят, что там много из их блокпоста пострадавших. Ну, комбат доволен. Ну, я сейчас за рулем, я сейчас в часть еду. А, ну ясно, ну ладно. Блокпост разнесли в Коломне, за пацанов. Разнесли в мої умнички. Жоден з цих осіб же ж не представлявся. Вони користувались телефонами, так би мовити, передплачених послуг. Тобто саме 2 роки ми потратили для того, щоб знайти ці розмови, встановити їх авторів, ідентифікувати і належність цих розмов до обстрілу саме блокпосту в районі Волновах. Обстріл вели з непідконтрольного українській владі до Кучаєвська. А це за 20 кілометрів від місця вибуху снарядів. Бойовики випустили 88 некерованих ракет по дорозі Слов'янськ-Маріуполь. Крім того, з телефонних розмов зрозуміло, стріляли без коригувальника по усіх, хто там перебував, і цивільних, і військових. У прокуратурі кажуть, припиняти розслідування не будуть. Тепер важливо встановити виконавців. Безпосередньо обстріл цього блокпосту. Були 3 мобільні групи і реактивного дивізіону «Ангели-Аду», 5-ї окремої мотострілецької бригади, 1-го армійського корпусу, так званої ДНР. Це значить, що слідство буде встановлено кожну особу, яка входила до цієї бригади. Документи щодо 2 ключових підозрюваних уже готові до передачі в суд. Як відомо, Синельніков покинув територію України, отримав чергове підвищення і продовжує служити в російській армії. Шпаков перебуває на території непідконтрольній українській владі у так званій ДНР. Фігурантів оголосили в розшук, їм надіслали повідомлення про підозру. Для затримання Синельнікова звернуться до Інтерполу, але все ж припускають, судити обох доведеться заочно. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Анна Демиденко, Людмила Панасюк, телеканал «Інтер». До інших повідомлень. Невідповідність кабелю стандартам безпеки могла призвести до вибуху на шахті «Степовій». Таку попередню версію оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волинець. Він, зокрема, вказав, що під час погодження схеми вентиляції шахти мала місце помилка. Ті, хто її не помітив, заклали міну повільненої дії. Вона і спрацювала у момент збігу 2 факторів – високого рівня метану та іскри. Нагадаю, 2 березня на шахті «Степовій» у Львівській області стався вибух і обвал гірської породи. Загинули 8 шахтарів і понад 20 були травмовані. На Одещині поліція спільно з прикордонниками затримала 21-річного хлопця, який намагався переправити 2 українок до Туреччини. Спецоперацію провели у міжнародному аеропорту Одеси. За даними слідства, дівчата мали б за кордоном надавати сексуальні послуги. Саме такою була домовленість із затриманим. Слідчі з'ясували, що зловмисник обирав дівчат переважно сільської місцевості. Тепер молодикові загрожує до 12 років в'язниці. Даний громадянин через всесвітню мережу інтернет підбирав наших дівчат з подальшою їх сексуальною експлуатацією на території Республіки Туреччина, де їм роз'яснював умови їхньої праці, а також грошову винагороду, за які вони мають працювати. На Черкащині поліція вилучила в жителя села Ірдинь арсенал часів Другої світової. У гаражі чоловік зберігав 20 гранат, понад 100 набоїв різного калібру, тротил, 7 гвинтівок та автомат. Як пояснив сам власник колекції, експонати збирав на місцях колишніх боїв, а потім реставрував. Каже, це його пристрасть. Щоправда, колекціонера вже судили за зберігання зброї. Вилучена поліція відправила на експертизу, а на пристрасного збирача, схоже, чекає 2 судимість. Зараз по Україні триває операція по виявленню зброї та вибухівки. В рамках цієї операції було проведено ряд обшуків. Під час одного з таких обшуків було саме виявлено дану кількість зброї у даної особи.
Щедрий врожай зібрали правоохоронці в саду селянина на Івано-Франківщині. Поліції повідомили, що місцевий чоловік буцімто тримає вдома наркотики. Результатами перевірки були вражені навіть досвідчені оперативники. В саду були закопані майже 300 банок різних наркотиків, подрібнені і закатані, як зимові заготівки доброї господині. Самого ж власника вдома не було. Його оголосили в розшуку. У поліції також повідомили, що вилучена партія наркотиків рекордна за останні роки. Попередня вартість сягає 400 тисяч доларів. Було виявлено ряд наркотичних засобів, а саме 265 трьохлітрових банок наркотичного засобу, схожого на марихуану, також дві банки трьохлітрових подрібної макової соломи, один бідон 20-літрової макової соломи, а також дві банки розфасованої марихуани. Чергову партію львівського сміття виявили на Одещині. Напередодні у селі Молога Білгород-Дністровського району 8 фур непотребу вивантажили на звалище, протаранивши шлагбаум. Як повідомили місцеві жителі, спершу сміттєвози намагалися розвантажити в сусідньому селі, але звідти їх прогнали. Тоді водії, недовго думаючи, без жодного дозволу, вивалили тонни сміття у Молозі. Там селяни знайшли чеки з магазинів та документи з львівськими реквізитами. Напередодні у Вилковому на Одещині на мітинг вийшли рибалки, сіли в човни і перекрили водний шлях великим суднам. Люди кажуть, чиновники свідомо перешкоджають законному промислу. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Такого у Вилковому ще не бачили. Відстоювати свої права прийшли десятки, якщо не сотні місцевих рибалок. І оскільки місто, по суті, стоїть на воді, то й акція протесту проходить частково на суші, а частково прямо тут, на Дунаї. Рибалки не просто прибули на човнах. На 10 хвилин, вишикувавшись у ряд, вони перекрили судноплавну частину Дунаю. Кажуть, це попереджувальна акція. Показуємо, як ми можемо перекрити Дунай. Причина – знаменитий дунайський оселедець. На початку березня ця делікатесна риба заходить на нерест у гирлі річки. Щоб виловлювати її на території місцевого біосферного заповідника, потрібен спеціальний дозвіл. Але чиновники вже 2 місяці його не видають, а оселедець чекати не буде. Піде у верхів'я річки. В основному такий піковий ход – це 1,5 місяця. 2 тижні практично вже ушло. Кожен день на щиту. Люди хочуть працювати законно, їм просто не дають можливість. Проблема в тому, що до кінця не зрозуміло, хто уповноважений видавати дозвіл. Мінекології киває на обласний департамент природних ресурсів. Що вони вам говорять? Да нічого не толком не говорять. Буде, коли, ну, буде, ми вирішуємо, ми вирішуємо. Ми працюємо над цією темою. Або як мені департамент говорить, ми готуємо вам відповідь. І ось терпець урвався. На мітингу вирують пристрасті. Рибалок обурює, що поки вони, законослухняні, сидять на березі, браконьєри, що сили, виловлюють дунайку. Похоже, что чиновники сели очень плотно на шеи рыбаков и пытаются получить какие-то дополнительные доходы. Я считаю, что нужно добиваться результатов, делать изменения в законодательной базе, чтобы люди могли заниматься промыслом и могли кормить свои семьи. Врешті-решт учасники акції вирішили, дають держслужбовцям 3 дні розібратися з відомствами і надати дозвіл. Якщо питання не буде закрите, в понеділок ми перекриваємо русло Дунай. Уже після акції протесту з'ясувалося, дозвіл на вилов оселедця Мінекології у терміновому порядку погодило, а губернатор Одеської області підписав відповідні документи. Так що, можливо, уже сьогодні рибалки отримують довгоочікуваний дозвіл. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини, телеканал «Інтер». Далі прохання про допомогу. Реабілітації після тяжкої хвороби потребує маленький Нікіта Корнєєв. 2 роки хлопчик бореться із наслідками вірусного енцефаліту, тяжкими порушенням роботи нервової системи. Повернути дитину до нормального життя обіцяють лікарі у Китаї. Однак для молодої родини ціна курсу лікування непідйомна. Кожен непевний крок Нікіти Корнєєва – велика перемога для усієї його родини. На архівних відео та фотографіях 2 роки тому хлопчик упевнено стоїть на ніжках. Мама згадує, в 11 місяців він уже почав вимовляти свої перші слова. Та одного дня до Корнєєвих прийшла біда. У нього були судоми. І буквально за один день він втратив всі абсолютно набуті навики. Він навіть перестав тримати голівку. В нього права сторона взагалі була як ніби заморожена.
У реанімації під крапельницями майже нерухомо. Так провів свій перший день народження Нікіта. За місяць йому поставили страшний діагноз – вірусний енцефаліт. Хворобу швидко вдалося подолати, однак її наслідком став параліч через порушення нервової системи. І тоді батьки почали боротьбу, зверталися до лікарень та клінік по всій Україні. Рік ми лікували Нікітку, і в нього результати були, але вони були зовсім малесенькі. От він там почав брати в ручку, він трошки краще почав тримати голівку. Коли дізналися про альтернативне лікування у Китаї, продали авто і на усі заощадження придбали курс. 3 місяці по 11 годин щодня Нікіту лікували голками, крапельницями, болючими вправами та масажами. Такого результату, кажуть українські лікарі, від традиційної терапії годі було і сподіватися. Ми побачили покращення в інтелекті, в мовному розвитку і в когнітивному. Когнітивні функції – це пізнавальні функції. От, і зменшення вираженості ступеня парезу, паралічу. Відповідно, покращились рухові функції. За прогнозами китайських лікарів, до 5 років Нікіта зможе власними ніжками піти до дитсадка. 18 березня його чекають у лікарні міста Юнчень. Єдина проблема – гроші. Ціна одужання хлопчика – 11 тисяч доларів, а всі ресурси родина вже вичерпала. Я прошу всіх небайдужих, хто побачив нашого синочка, допомогти нам поставити його на ніжки. Я вірю в нашого синочка. Я прошу вас також допомогти і повірити в нашу дитину. Наталія Савченко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер. Завдяки кожному з вас Нікіта Корнієв може повернутися до нормального життя. Якщо ви бажаєте допомогти, всі реквізити та телефон матері дитини ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтесь байдужими. Продовжуємо випуск новинами з-за кордону. У Стамбулі розбився вертоліт з росіянами на борту. Із 7 людей щонайменше 5 загинули. Відомо, що вертоліт належав місцевій компанії. Під час падіння на борту перебував і її керівник. На місці події працюють рятувальники та пожежні загони. У Непалі автобус звалився у річку з висоти 200 метрів. Сталося це поблизу столиці країни Катманду. Загинули 25 людей, десятки поранені. Постраждалих, а це місцеві жителі, доправили до лікарні. Причина аварії з'ясовують. Серед імовірних причин – поганий стан доріг та несправність двигуна машини. 2 людей загинули під час демонстрації протесту у Південній Кореї. Там Конституційний суд сьогодні підтвердив імпічмент президентові Пак Кін Хе. А незгодні з таким рішенням зібралися під будівлею суду і влаштували бійку з поліцейськими. Нагадаю, у грудні після корупційного скандалу за відсторонення президента проголосував парламент країни. Проте формально президент залишалася очільником держави і тепер її негайно усунуть від влади. І протягом 2 місяців Південна Корея має провести позачергові вибори. Сотні людей влаштували масовий протест перед китайським консульством в австралійському Сіднеї, щоб нагадати про 58-му річницю окупації Тибету. Протестувальники, це переважно біженці з Тибету, вимагали від китайського уряду звільнити регіон. Водночас хотіли надіслати сигнал підтримки тим, хто залишився у Тибеті. Мовляв, не варто втрачати надію. Кажуть, готові боротися за звільнення краю, навіть якщо на це знадобляться десятиліття. Міжнародний суд ООН відхилив прохання Боснії та Герцеговини переглянути рішення щодо відповідальності Сербії за геноцид. Йдеться про знищення понад 8 тисяч боснійців-мусульман у Сребрениці під час боснійської війни 95-го року. 2007-го Міжнародний суд ООН визнав Сребреницьку різанину актом геноциду, утім звільнив від відповідальності за це Сербію як державу. У суді пояснили, нинішнє прохання відхилено, бо його підписав лише один із 3 представників головних національних громад Боснії та Герцеговини. Як долати наслідки стихійного лиха, навчалися у Токіо. Щорічні тренувальні збори приурочили до 6-ї річниці аварії на атомній станції Фукусіма. 11 березня 2011 року 9-бальний землетрус в океані викликав велетенське цунамі. Це, у свою чергу, техногенну катастрофу у префектурі Фукусіма.
Загинули майже 20 тисяч людей. Під час нинішнього тренування усім охочим пропонували спробувати стресові ситуації, як от перебування у наметі з їдким димом, вчити надавати першу допомогу та вправлятися з вогнегасником. У канадському Монреалі взялися вирощувати гриби на харчових відходах. Компанія стрімко набула популярності серед місцевих рестораторів. Так вони позбуваються сміття і отримують свіжу продукцію. Більше про канадський ноу-хау у нашому сюжеті. Щодня Лізіан Рой Майо навідується до кав'ярень рідного Монреаля, аби забрати звідти те, що стало основою її нового бізнес-проекту. Кавова гуща, відходи від пивоварні, те, що зазвичай викидають на смітник, ми збираємо та привозимо на нашу базу. І з цього робимо субстракт для вирощування глив. Гливи ростуть на тюках з компостом. Харчові відходи якнайкраще підходять для формування такого субстрату. Це так зване безвідходне виробництво, яке не потребує зайвих витрат від компанії. Не дивно, що останнім часом в економіці Канади цей сектор виробництва зростає. Упевнений, цей приклад є справжньою мотивацією для докорінної зміни нашої системи харчування. Адже ми не тільки хочемо виробляти якісні органічні продукти без пестицидів та хімікатів, а й знати, що вони дійсно свіжі, вирощені у нас вдома. І не потрібно тратити час та зусилля на доставку. Невеличка компанія щотижня вирощує майже 200 кілограмів глив. Більшість із них продають до ресторанів Монреаля одразу у день збору грибного врожаю. Ультрасвіжі гриби розходяться, наче гарячі пиріжки. По $25 за кілограм. Коли мені вперше запропонували ці гриби, я одразу ж визначив, що вони якісні на вигляд. А коли дізнався, що їх виробляє місцева компанія, сумнівів купувати чи ні не було. Це вже, якщо хочете, етичний вибір. Ми просуваємо місцевих виробників, вони нас забезпечують якісними продуктами. Це економічно та екологічно вигідно. Наразі компанія «Лізіан» та її подруги має близько 30 місцевих клієнтів. Але добра слава стрімко поширюється. Дівчата отримують чимало нових пропозицій, тож невдовзі планують збільшити штат, аби задовольняти попит на свіжу продукцію. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». І наостанок знову до України. До конкурсу «Євробачення» у столиці висадять мільйони квітів. Нашій знімальній групі вперше показали ескізи різнобарвних інсталяцій, якими озеленювачі будуть дивувати киян та гостей пісенного конкурсу. Їх бачила Ольга Клюєва. Якщо правильно ухажувати за ними, вони будуть до самої осені цвісти. Важко повірити, але ці десятки тисяч маленьких паростків – майбутні гігантські клумби-хамелеони, скульптури з квітів та навіть висячі сади. До них треба відноситися з любов'ю, їм там улибатись, сміятися, вони дуже добре ростуть. До конкурсу «Євробачення» у Києві готують справжню квіткову бомбу. У столиці планують висадити мільйони рослин. В цьому році буде висаджено 13 мільйонів квітів. Ми так плануємо, однорічників. Всі ці квіти вирощуються в наших оранжереях. Приблизно вартість вирощування однієї квітки, в залежності, звичайно, від сорту, 30-50 копійок. На одну квітку витрачається в 10 разів менше, ніж якби ми їх придбавали просто на ринку. Ми перші журналістів, кому показали ескізи квіткового сюрпризу на Євробачення. Ось така двометрова скульптура з 20 різнобарвних квітів зустрічатиме гостей пісенного конкурсу дорогою з аеропорту Бориспіль до міста. А логотип українського Євробачення «Червоне намисто» та слоган «Святкуємо різноманітність» розквітнуть у всіх районах столиці. У фірмовому стилі Євробачення із використанням логотипу будуть влаштовані вертикальне озеленення. Тобто будуть ампельні квіти на стовпах, дуже красиві, розлоги. Творці квіткового сюрпризу кажуть, найважче завдання – захистити всю цю красу від крадіїв та вандалів. Багато викрадання квітів, витоптування квітів. Сьогодні ми боремося з тим, щоб, наприклад, був догляд за тваринами в місті. Щоб це там, ну якби ми всі розуміємо, да, за тваринами треба прибирати. Дизайнер Світлана Кузніцова впевнена, що квіти не лише краса, але й ліки від стресу. Негативу дуже багато, але людині треба з чогось черпати свої позитивні емоції і сили для того, щоб відновлюватися. І щоб все-таки відчувати, що життя воно продовжується. Квіти і взагалі все, що несе позитив, воно має дуже велику психологічну цінність. Це набагато менше роботи потім психолога. Ольга Клюєва, Сергій Килимник, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення на тепер. Наступного разу побачимося о 17:40. Вдалої вам п'ятниці!